Сьогодні хотів би трішки поговорити про якісь internals від Java Virtual Machine. Якщо пам'ятаєте, 2 місяці назад чи 3 місяці, вже не пам'ятаю точно. Я трішки розповідав про байткод, ми пробували дезасемблювати скомпільовані клас-файли, дивилися, як виконує Java певні команди. І, на мою думку, з того часу в мене був такий пропуск. Ми тоді дивилися на різні інвок-інструкції, такі як Invoke Virtual, Special, інтерфейсі, Invoke Dynamic. Ми взагалі тоді не зацепили, я тоді, в принципі, мало що про це знав. Того часу я трішки почитав книжечку Well-grounded Java Developer. Там є кілька цікавих глав, розділів. І звідти я почерпнув деяку інформацію, яку хотів би сьогодні поділитися. Отже, що таке Java Virtual Machine? По суті, це стек машина, яка робить тільки те, що в суті загружає якийсь клас файлу, тобто загружає байткоди і їх виконує. Думаю, що всі знають, що загрузка клас-файлів виконується клас-лодером, є певна ієрархія клас-лодерів. Ієрархія в плані не ООП, а в плані делегування. Тобто, якщо якийсь клас-лодер виконує пошук класа, якщо якийсь клас-лодер просить дати якийсь клас, він шукає його в локальному кеші, якщо не знаходить, делегує батьківському класу. Якщо батьківський нічого не повертає, значить цей класлоудер пробує знайти на своєму рівні, там, в своєму клас-пасі. Якщо подивитися ієрархію класлоудерів, ми тут можемо побачити основні, перейдемо в internals. Тут буде boot класлоудер, це саме основний класлоудер, який призначений для загрузки лише Java-based модуля. Він настільки важливий, вважається, що він написаний, основний його функціонал написаний саме на нативному коді, на C++, а не на Java. За ним нижчим цього тут класлоудера є Pathfinder класлоудер, який загружає всі решта класів з GTK, стандартних класів. І далі йде App класлоудер, який вже загружає наш користувацький код або якісь dependency, які в нас від яких ми залежимо. В принципі, це все, якби, думаю, що всі знають. Єдине, що класлоудерів, що варто сказати, що сама загрузка, тобто наші класлоудери або нижчі класлоудери, юзерські, вони можуть передзначати певні функції, такі як там load pass, але є суть в тому, щоб їх знайти цей масив байтів, який представляє собою клас. І далі саме важка робота, вона знаходиться в функції define class, яка, в принципі, якщо подивитися там далі, вона виконується в define class 1, який є нативною функцією. Тобто, все рівно загрузка класа, вона делегується до нативного коду. Якщо ми глянемо, скажімо, якщо ми в коді пишемо простий код типу class, for name, вказуємо сюди, питання, що відбувається в цьому випадку? Якщо розглядати загальному загрузка класу, це сам процес. Секунду, ось. То, як я сказав, тобто хтось знаходить цей масив байтів, далі цей масив байтів передається в нативну функцію. В hotspot імплементації ця функція називається gvm define class, і вона виконує дві функції. Так? Find file, ну, знаходиться файл, який містить цей масив байтів, і виконується resolve класа. Після того, як масив байтів знайдений, проводиться початково основна валідація структури цього файлу, коли перевіряється там хідер,
Проявляється якась внутрішньологічна структура цих байткодів. Після того створюється внутрішнє представлення цього класу для GVM. Воно створюється в пам'яті, яка називається Metaspace. І після того воно передається, створюється аналог, по суті, оцього внутрішнього класу через K. Воно створюється так само вже в представлення в Java Virtual Machine, вже, по суті, в HP. Відповідно, в Java Virtual Machine є, по суті, два представлення класу. Клас, який доступний для Java програмістів, і є внутрішнє представлення цього класу. Ось. Як відбувається? Ще цей процес загрузки класу можна розділити на два етапи. Тобто, коли ми просимо клас лоудер загрузити, дати нам якийсь definition якогось класу, він шукає файлик з розширенням класу скомпільований. Далі відбувається два кроки: загрузка і лінкування. Під час загрузки виконується базова валідація, тобто перевіряється, чи той клас, який оголошений в тому масиві батьків, тобто який загружається, чи він має доступ до батьківського класу, чи він не порушує там базові правила, такі як overriding фінальних методів. Якщо базова перевірка проходить, окей, переходиться далі до наступного кроку, до лінкування цього класу. Лінкування класу так само можемо бачити, виконується кілька степів. Перший степ це вертифікація. Тобто, Java Virtual Machine, коли загружає, вона має переконатися, що вона не загружає якийсь там шкідливий код. Шкідливий код або код, який може повноцінно виконуватися. Що значить повноцінно виконуватися? Тобто, коли ми дезасемблювали клас файл, ми бачили, що спочатку йде пул константів, і ці константи використовуються для пошуку функцій, які мають виконуватися, філдів і багато чого різного. І під час загрузки перевіряється, що цей пул константів є саме self-consistent, тобто що він повністю достатній, що там немає якихось пропущених записів. Це один момент. Інший момент перевіряється байткод, що він поводиться, скажімо так, коректно. Тобто, очевидно, що коли ми компілюємо наш Java класи з допомогою JavaC, ми, очевидно, розуміємо, що він є коректним. Але ми можемо користуватися і різними інструментами для генерації байткоду вручному, самостійно, тому GVM має переконатися, що воно цей код є, ці байткоди поводяться валідно. Тобто, що не маніпулюється стек недозволеним чином. Тобто, я дивився якесь відео, це значить, що після того, як виконується, функція керування заходить, починає виконувати певну функцію, то після того, як виконання закінчується, то стеку немає надлишку даних. Тобто стек щось ложиться, і після виконання функції зі стеку все прибирається. Це один момент. Інший момент, що тобто цикли і посилання, вони можуть мати там переходи go to на якийсь рядочок, що відповідно має проводиться верифікація, що ці переходи мають валідну локацію. Потім перевіряється кількість аргументів, які передаються в різні функції, перевіряється, що локальна зміна осаняться коректні типи, перевіряється, що всі checked exception, вони так само мають якісь хендлери. Тобто є перший крок верифікації. Якщо якийсь момент не проходить, клас вважається невалідним. Потім виконується крок preparation, це значить, що в нашому класі є задефайнені певні філди, і preparation це виділяється пам'ять в HP саме на ці зміни. Після того, як виділили пам'ять, виконується теж не філди, а це саме на статичні оголошені статичні якісь філди.
Тому що це клас loading, а не створення об'єктів. Sorry. Значить, це на статичні туди. Resolution – це окей, ми загружаємо цей клас, але можливо нам треба загрузити всі інші, якісь чи батьківські, чи інші класи, від яких наш клас залежить. Відповідно, resolution – це перевіряється всі інші dependencies і виконується загрузка ще тих класів. І останній степ – це ініціалізація. І вже саме в цей момент, це перший момент, коли управління виходить з нативного коду і вже виконується в Java класі, тобто виконується статична ініціалізація змінних. Ось такий момент цікавий по загрузці і валідації клас файлів. Єдине, і тут там можна, що цікаво в цьому процесі, це два ексепшени, які ми можемо отримати. Перший ексепшен, я думаю, що ми всі знають, це ексепшен, коли ми загружаємо якийсь невалідний клас. Тобто, якщо ми, у нас, припустимо, є MyRecord, чи він тут оголошує, мабуть, ні. Тобто, коли ми просимо загрузити клас, якого не існує, тоді ми отримаємо, звичайно, class not found exception. Тобто, це значить, що клас loader пробував знайти цей файл, який відповідає цьому нейму, але він його не знайшов. А може бути, згідно цього процесу, який ми розглядали, тобто може бути проблема виникнути ще і на якомусь етапі верифікації чи етапі ініціалізації. В цьому випадку, наприклад, скажімо, є такий файл, клас, який називається bad class, в якому є статична зміна, і ми маємо тут ділення на нуль. Тобто теоретично байткод він є все валідно, все окей, але під час його виконання, очевидно, ми отримаємо exception, і нас не пройде саме процес ініціалізації, і в цьому випадку ми бачимо exception initialize error. Це є error, теоретично ми могли б вже якби закращити Java Virtual Machine, але оскільки я зловив survival, то далі продовжиться виконання, і в наступному трекетчі, коли я пробую знайти цей клас, я вже отримую помилку class, no class definition found error. Це значить, що клас loader він бачить, що цей клас він уже в кеші в нього є, але він є непроінціалізований. І тому він використовуватися Java Virtual Machine не може. Тобто є такі два ексепшена, які просто треба пам'ятати: class not found exception і no class definition found error. Це те, що стосується класу loading, я хотів би сказати. І після того, відповідно, коли клас загружений, ми можемо створювати інстанси цього класу. Коли ми створюємо інстанс того класу, відповідно, його філди, він виділяється під нього пам'ять в heap space. А посилання на цей об'єкт поміщається в stack reference. Цей референс називається Ordinary Object Pointer. Він вказує на об'єкт в хіпі, причому вказується на початку цього об'єкту в хіпі знаходиться Object Header, в якому є Mark Word і Class Word. Mark Word – це унікальний, не знаю, ідентифікатор саме цього інстанса серед всіх інстансів цього класу. І Class Word – це ID-шка саме цього внутрішнього класу, який був загружений, чи можливо навіть посилання на цей клас в метаспейсі. Ось такі от важливі. Це важливо, тому що далі ми переходимо до виконання функцій. Наприклад, зазвичай, коли ми створили інстанс, ми виконуємо певну функцію, і ту функцію, як правило, JVM виконує саме віртуальні функції. Що це значить? Якщо глянути, давайте спочатку, що у нас по класах є.
По кілограму, блядь. Тобто я підготував один інтерфейс і кілька класів. В інтерфейсі є groom, є клас pet, домашня тваринка, яку можна годувати. Так само є ведмедик, якого можна підстригти. Відповідно, bear, він імплементований інтерфейс furry, і так само cat, він якби нащадок домашньої тваринки pet, але він імплементує так само функцію і groom. Та ієрархія класів інтерфейсів. Відповідно, коли ми створюємо клас кота, давайте спочатку його назвемо котом, і кота виконуємо на цьому об'єкті, на цьому інстансі виконуємо функцію groom, це буде виконання віртуальної функції, virtual dispatching, так званий. Як працює в даному випадку GVM? Отже, коли загружається клас, як ми дивилися, щас я збільшу секунду. У нас є референс на цей об'єкт. В об'єкта є референс посилання на це внутрішнє представлення клас. І під час загрузки класа, це в метаспейсі, створюється так звана таблиця VTable. Ця таблиця містить це таблиця, в якій знаходиться інформація чи методи посилання на всі функції, які імплементовані в цьому класі. Відповідно, в таблиці віртуальних функцій знаходяться описані всі батьківські функції, плюс функції, які оголошені в самому класі. Тобто, якщо в нас клас cat, відповідно, тут знаходиться в таблиці VTable, буде знаходитися toString, там хешкод, compare і тому подібні речі будуть знаходитися в цій функції. Потім далі будуть знаходитися функції, оголошені в батьківському класі, і далі будуть оголошені функції, які саме безпосередньо в cat. Відповідно, для того, щоб Java Virtual Machine виконати функцію groom, вона знає, що їй треба знайти в цій таблиці VTable індекс, де знаходиться ця функція, і подивитися, якщо в цій таблиці є, не знаю, посилання на цю функцію, відповідно, вона виконується. Якщо немає там посилання функції, це значить, що цей клас не має оверайдного цієї функції, тоді шукається в батьківському класі, тобто всі ці VTable, вони пов'язані між собою. Тобто з VTable дочірнього є посилання на VTable батьківського класу, а того ще вище, поверх по ієрархії. Відповідно, знаючи, що функція groom знаходиться в індексі, там, припустимо, 5, якщо в класі cat немає імплементації, то відповідно по індексу 5 шукається для батьківського класу pet, і на якомусь етапу пошуку воно повинно бути знайдено і далі виконується. Це так званий virtual dispatching. Це один момент. Відповідно, він вважається доволі швидкий, тому що нам потрібно знайти лише індекс в VTable, і далі по цьому індексу ми просто шукаємо, де є імплементація цієї функції, і туди виконується диспетч. Давайте скомпілюємо, побачимо. Тобто, ще секунду. Це був тут пакет. Тобто тут оголосили реальний клас, cat, зміну, точніше, буде конкретного класу, а не інтерфейсу, і виконали groom. Тобто якщо ми зараз
скомпілюємо, дезасемблюємо і побачимо, що виконується, який байткод. Java-p, decompile, хай буде приватний, verbose, це буде dark і бла-бла. Тобто, якщо ми подивимось на функцію main, ми тут бачимо, що ось виділяється пам'ять під get, потім invoke special, це виконується конструктор, потім береться посилання на це, це reference, кладеться в локальні зміни під індексом одиниця, загружається знову ж таки і виконується invoke virtual. Ось це саме цієї функції grom. Якщо ж ми поміняємо cat на базу на інтерфейс, тобто він імплементує інтерфейс query, ми перекомпілюємо, дезасемблюємо. І в даному випадку ми побачимо те ж саме створення, де створюється instance cat, потім береться посилання, але вже виконується invoke інтерфейс, а не invoke virtual. В чому різниця? Так, цей малюночок я взяв зі статті, вже не малював його. Так само, як під час загрузки класа з класфайла створюється таблиця віртуальних функцій vtable, так само створюється і масив iTables. Причому, оскільки наш клас може імплементовувати більш ніж один інтерфейс, відповідно, у нас буде кілька iTables. Кожен iTable має певний ідентифікатор. Ідентифікатор і масив функцій, які він по суті має. Так? Відповідно, коли Java Virtual Machine буде виконувати інтерфейс диспатчинг, він має ID того інтерфейсу, відповідно, це у нас ID Ferry. Він в метаспейсі, в цій таблиці метаспейсі буде шукати, відповідно, спочатку серед масиву iTable буде шукати конкретний iTable, потім в тому конкретному iTable буде шукати конкретну функцію, яку потрібно виконати, і вже ця функція вона буде по суті йти посиланням на vtable, де буде реальна імплементація. Тобто ось така різниця між диспатчингом інтерфейсів і диспатчингом віртуальних функцій через клас. Це один момент. Тобто нам може здатися, що диспатчинг функцій з інтерфейсу він є повільнішим, але в книжці не рекомендують займатися там мікрооптимізацією, тому що є just-in-time compiler, який це все може зробити за нас і відповідно може оптимізувати, може побачити, що там чи тільки один інтерфейс, чи ще щось. Ну, одним словом. Всю цю оптимізацію, яка може здаватися більш комплексною для інтерфейсів, він може оптимізувати і виконувати віртуальний диспетчинг самостійно з часом. Тобто додатково нічого робити не потрібно з інтерфейсом. Якщо нам цікаво, якісь там наносекунди приросту якось. Тепер, коли ми бачили virtual dispatching, interface dispatching, є ще такий, лишається простенький, тобто dispatching як special dispatching, ми його бачили, коли дивилися на створення конструктор, ну, створення нового об'єкту, тобто виділяється пам'ять, дублюється його референс. І invoke special це коли виконується саме конструктор. Тобто компілятору і Java компілятор точно знає, яка саме функція буде виконуватися. Минулого разу, коли ми розглядали ці обкоди,
Я тоді казав, що приватні функції, очевидно, їх не можна перевизначати, то очевидно, що компілятор точно знає, яку функцію має виконати. Тобто нема сенсу виконувати virtual dispatching. Тобто virtual dispatching, я опустив один важливий момент. Те, що GVM визначає, який метод буде виконуватися саме під час рантайму. Тобто не під час компіляції, а під час рантайму визначає той таргет метод, який буде виконуватися. Special метод – це компілятор під час саме компіляції знає точно, який метод буде виконуватися. Відповідно, конструктори. Це ті методи, які компілятор точно знає, які саме конструктор, які методи треба виконати. І ще одним прикладом таких точно, що компілятор знає, це є батьківська функція. Тобто, якщо в нас, скажімо, є клас parent, і в ньому є функція doSomething, і якщо в нас є клас child, який розширює parent, і в ньому є функція hello, яка через супер виконує саме батьківську doSomething, то компілятор точно знає, що саме ось ця функція буде виконана. Тобто йому не треба робити virtual dispatching, тобто визначати динамічно під час виконання саме target функцію. Тобто, якщо ми тепер глянемо JavaP decompile приватний, хай буде verbose. Target, і тут був exact dispatch. Якщо ми подивимось на child, на функцію hello, цю, то ми тут бачимо, що загружається референс на батьківський нозис, і виконується invoke special, виконується саме parentський doSomething. Тобто тут в даному випадку немає invoke virtual, компілятор точно знає, яку функцію треба виконати. Аналогічно ми могли б подумати, що є фінальна функція, і фінальну функцію не можна перевизначити. І логічно було б подумати, що компілятор так само мав би виконує фінальну функцію, він точно так само йому не треба було б динамічно визначати таргет, відповідно, він мав би виконувати саме invoke special. Але якщо ми подивимося, попробуємо. Подивимося декомпільований код саме invoke special і подивимося на invoke final. Ми тут так. Ми бачимо, що все-таки він бере референс і виконує invoke virtual. Чому virtual, а не invoke special? Справа в тому, що в специфікації Java Virtual Machine вона вказує, що якщо в наступних версіях, скажімо, окей, в нашій версії 0.0.1 наш метод є фінальний, а якщо ми потім скомпілювали версію 0.0.2 і ми прибрали фінальну версію, то згідно GVM специфікації, код має бути backward compatible. Тобто GVM знає, що final може бути прибраний в майбутньому, і цей код є backward compatible. А відповідно, GVM ніби, можна сказати, так страхується, і всі фінальні методи вони все рівно виконуються через invoke virtual, тобто таргет визначається під час рантайму. Це один момент. І інший момент, який був цікавий, що приватні функції так само, з одної сторони, приватні функції не можуть бути визвані там. Ну, коли ми викликаємо приватну функцію, ми
Думаємо, що ми точно знаємо, яку компілятор. Ми очікуємо, що компілятор точно знає, яку функцію буде він виконувати, має бути виконана, відповідно, не треба під час рантайму. І це було все валідно до Java 8. Тобто, якщо ми візьмемо, скомпілюємо весь цей код на Java 8. Рекомпілюємо. Invoke Special, якщо ми глянемо Invoke Private, то ми тут побачимо, що виконання ось воно функція Invoke Private, виконання приватної методи виконується через Invoke Special. Це було до Java 8. Java, здається, 11 чи який. Давайте перекомпілюємо на 21. Ми побачимо, що тут вже приватні функції виконуються через Invoke Virtual, і для цього є пояснення. Тепер Invoke Private, ми бачимо, що вже виконується інструкція Invoke Virtual. Чому так? Справа все в nested класах, тобто був Jeff 181. Наскільки я розумію, він більше був призначений для non-Java мов програмування, які виконуються на Java віртуальних машинах. Суть в наступному. Тобто, можливо, я помиляюся, можливо, ви мене підправите, там, котрині ми можемо в одному класі оголосити, в одному, точніше, файлі оголосити кілька класів. І ці класи можуть мати приватні філди. І ми можемо очікування тієї мови програмування наступне, що всі класи, які оголошені в одному файлу, вони вважаються ніби nested, тобто вони ніби в одному гнізді. І відповідно класи мають доступ до приватних функцій. До приватних філдів тих класів, оголошених в одному файлі. Відповідно, щоб це підтримувати, був створений цей JEP 181, в якому був і описаний цей Net-Based Access Control. І ще що цікавий момент. Зараз, секундочку, я ще хотів показати по Java 8. Згідно цього джепу воно змінилося. Тобто, якщо ми дивилися раніше nested класи, у нас є клас nested, всередині ми оголошували inner. І згідно специфікації Java мови, внутрішні функції мають доступ до приватних філдів зовнішнього класу. Як це імплементовувалося на практиці? Тобто, ми беремо, давайте дисасемблюємо example для того, щоб внутрішній клас мав доступ до цього філда, точніше, то генерувався так званий bridge метод. Це статичний метод з видимістю тільки для пекеджа, який приймав посилання, референс на об'єкт nested. І, по суті, оскільки ми тут сетали значення, то він брав це значення integer. Тобто, по суті, це було ніби такий цукор, який для нас робив компілятор. Прямого доступу немає до цього філда, але він створював для нас bridge метод, який по суті і виконувався замість цього рядка присвоєння. А саме зміною з цього джепа 181 було створено новий base control до цих філдів. І відповідно тепер, коли ми перекомпілюємо Java 21. В даному випадку ми вже не побачимо цього bridge. Bridge методу вже немає його, і nested, а inner.
Якщо ми граємо Inner, то ми вже тут побачимо, що вже йде прямий доступ до цього філда. Ось таке. Тобто, теоретично, ідея джепа була саме в цих змінах, щоб змінити access control, але воно призвело до того, що і приватні функції тепер викликаються не invoke special, а invoke virtual. Ось такі зміни. І лишається тепер у нас останній invoke, який нам треба розглянути, це invoke dynamic. Це найбільш, як в книзі написано, найбільш sophisticated рішення в GVM останніх часів. Це єдина інструкція, яка була додана, починаючи з Java 8. Тобто це надзвичайно рідкісна подія, що нова інструкція додається до Java Virtual Machine. І ми безпосередньо, як програмісти, її дуже рідко використовуємо, бо в основному використовується або розробниками non-Java якихось там фіч, інших мов програмування, або це можуть бути якісь розробники фреймворків. Але ми безпосередньо, як програмісти якихось там додатків, ми правило Invoke Dynamic вручну самі не створюємо, не виконуємо, не викликаємо, точніше. Ну, побачимо, як воно використовується. Ну, точніше, воно використовується самою Java Virtual Machine, але ми, як безпосередні програмісти, рідко цьому потребуємо. Але для того, щоб розглянути, як працює Invoke Dynamic, нам потрібно розібратися ще з таким поняттям, що таке Method Handles. Тобто, це був попередній крок до імплементації Invoke Dynamic. Думаю, що всі працювали з рефлексивністю Java, яка має певні плюси і мінуси. І Method Handles, вони пробували прибрати деякі мінуси саме в рефлексивності по виконанні методів. Що таке Method Handle? Згідно документації, Method Handle – це об'єкт, який дозволяє безпосередньо виконати функцію. Тобто якийсь лайтовий інструментарій для виконання функції. Рефлексивності, якщо ви пам'ятаєте, кожного разу, коли ми виконуємо якийсь певний метод через рефлексивність, там йде перевірка доступу до цього методу, і так далі. І далі виконується він через нативну функцію. Метод handles, він навпаки, в нього ідея іншому. Давайте спочатку розглянемо приклад, як можна отримати метод handle. Нехай в нас є клас той, в якому є приватна функція sayHello, і є функція публічна, яка верне method handle. Для того, щоб вернути method handle, його потрібно знайти. Пошук виконується в певному контексті. Тобто наш код виконується в цій функції, відповідно, це і є наш контекст виконання. Ми, коли виконуємо цю функцію, method handles lookup, ми саме отримуємо контекст виконання саме у цій функції, цього класу, цієї функції. Відповідно, тут ми можемо шукати саме ті функції, до яких ми маємо доступ саме з цього місця. Тобто, оскільки це є публічна, ну, ця функція має доступ до цієї приватної функції, то ми можемо її знайти. Ми знаємо, що це є virtual function, відповідно, lookup робимо, віртуальні функції, вказуємо клас, на якому шукаємо, нас цікавить саме той, вказуємо назву функції, яку ми шукаємо, sayHello, і далі вказуємо сигнатуру методу, який шукається. Тобто, перший параметр тут це є метод, який вертає функцію, оскільки вона нічого не вертає, це є void. І далі може бути там другий, це масив перекружені функції, це може бути масив аргументів, які приймаються функція. Оскільки void, нічого не вертається void, ніяких аргументів, це все. Тобто в даному випадку ми знайшли method handle саме в цій функції.
і вернули його в Playground. Тобто, ось тут, якщо ми напишемо той, попробуємо виконати цю приватну функцію SafeHello, нам компілятор не дозволить, оскільки Playground не має доступу до приватної функції той. Але сам той має доступ до приватної функції SafeHello, і він може її знайти і повернути. Причому контроль доступу перевіряється саме в момент Find Virtual. І вже далі цей доступ не перевіряється. Тобто ми вернули приватну функцію, ми можемо її далі виконувати. І цей механізм вважається доволі легким. Тобто бачимо, що є hello from private method, було знайдено, і відповідно вже в цьому місці ми можемо шукати. Ось такий момент. І цей механізм є доволі швидким у виконанні, і message handle вони виявилися настільки успішними, що навіть в рефлексії, в імплементації рефлексивності в багатьох місцях message handles почав використовуватися замість оригінального початкового коду. Ще стосовно method lookups, є цікавий нюанс, як такий момент, як можливо, буде комусь цікаво. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви не використовуєте Lombok і любите створювати там simple walk for Java, так, ми там for Java, і ми оголошуємо там static, там something, там string, class name, static. Класний. Тобто ми хотіли б його взяти, писати якось універсально, через ZIS ми не можемо взяти класний, але оскільки ми виконується, ми тепер можемо зробити наступним чином. Ми можемо взяти method lookup і тут взяти lookup class, get, наприклад, get name. Так, тобто, якщо ми пам'ятаємо, якщо ви колись створювали там якісь логери в кожному класі, ми там могли казати чи logger factory, get logger, і вказували назву класу. Так? Тобто, якщо ми вказували, скажімо, там playground.class, і відповідно в кожному класі там щось створювалося щось нове. Можна тепер зробити і log factory, get log. І вказати ось такий виклик. В даному випадку ми маємо отримати, що class name toString salt. Тобто все буде валідно резолвитися, назва класа буде резолвитися як потрібно. Це просто такий от цукерк. Окей. Метод handle понятно, тобто, щоб знайти метод, нам треба взяти контекст, потім в контексті також нам треба сигнатуру цього методу, якого ми шукаємо, і назву цього методу. І все, в принципі, тоді ми знаходимо. Далі переходимо до invoke dynamic, найбільш складне, що, ну, давайте так, якщо я щось упустив, можливо, у вас буде якась більша інформація, ви мене, будь ласка, одразу поправляйте. Будемо розглядати це на базі лямбда функції. Давайте, воно у нас, по ідеї, має бути скомпільовано. Подивимося, що ми маємо. Verbose. Так, якщо ми декомпілюємо ось цей наш клас pet, ми тут побачимо наступну річ. Ми побачимо, що він
Окей, давайте так почнемо трошки раніше. Ми всі розуміємо, що ці лямбда-функції це по суті є якийсь цукор, який для нас генерує компілятор. Там, якщо ми там базувалися б своїми знаннями на там Java 7, ми могли б очікувати, що компілятор генерує нам якісь внутрішні класи, inner класи, для того, які по суті імплементовують оцей інтерфейс Runable. Але якщо ми дивимося на те, що генерує Java C компілятор, ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, що генерується насправді якась приватна статична функція лямбда main, яка приймає стринговий аргумент, параметр. Чому стринговий? Чому приймає параметр? Тому що в цій лямбда функції ми виводимо name. Якщо б ми, скажімо, оголосили б тут ще там integer b присвоїти 5, і ми тут писали б name плюс b. Давайте перекомпілюємо. Compile. То в даному випадку ми бачимо, що тепер два аргументи ця функція приймає. Тобто це, по суті, оцей capturing цих змінних. Да? Тобто тепер ми розуміємо, чому ці зміни повинні бути не фінальними, як воно, ефективно фінальними змінами, тобто не повинні мутувати. Тому що вони, по суті, йдуть просто як аргументи в цю функцію. Таким чином, воно, оце наша лямбда, вона ніби ловить ці знімки цих даних. Вони передаються через параметри до цієї функції. Але як створюється цей об'єкт, який імплементує Runable? А воно виконується через Invoke Dynamic. Invoke Dynamic. Так, що у нас тут є? Invoke Dynamic, якщо подивитися. Окей, давайте так. Java Virtual Machine виконує якісь функції, воно доходить до Invoke Dynamic і має щось виконати. Да? Це так само, компілятор не знає, яка функція буде виконана, але це схоже до Virtual Dispatching, але проблема в іншому в тому, що він не знає і на якому типі вона буде виконана. І для того, щоб виконати таку інструкцію, то виконуються так звані bootstrap методи. Тобто виконання цієї інструкції воно делегується іншим методам. Пишу. В даному випадку, як тут пояснити краще? Давайте дивитися тоді на згенерований код. Так буде, мабуть, не краще. Коли доходить до Invoke Dynamic, в ньому є посилання на спеціальну секцію. Точніше так, в секції полі константів додається для Invoke Dynamic окрема нова секція, яка містить нові саме оголошені bootstrap методи. Тобто це методи, для яких делегується виконання invoke dynamic. На момент загрузки класу, коли класлоудер загружає такий клас, в якому є bootstrap методи, то ось ці виклики, вони називаються call-сайтами, виклики функції call-сайти. Вони вважаються незалінковані, не зв'язані. І зв'язування виконується саме під час першого виконання. Тобто, коли Java Virtual Machine доходить до цієї інструкції, виконується зв'язування через виконання цього bootstrap методу. В нашому випадку, оскільки це виконання цієї лямбда функції, то дивимося на оцей референс. В цій секції bootstrap методів.
Це є invoke static функція, виконується factory method, фабрична по суті функція на класі Lambda Factory. І будь-який invoke dynamic приймає обов'язкових три параметри, три аргумента. Це є lookup context, в якому виконується, буде, по суті, з якого цей доступ до контекст, з якого ми можемо мати доступ і до приватних функцій, і до будь-чого, до якого ми можемо, по суті, де це оголошено. Потім це є назва функції і сигнатура. Після того, крім цих трьох обов'язкових аргументів для Invoke Dynamic, є додаткові аргументи. Саме для ось цієї Lambda Meta Factory є три додаткових аргумента. Це є сигнатура цього методу, по суті, це Renable. Це є method handle. Це конкретний метод, який буде виконуватися, скажімо, замість отого імплементації того інтерфейсу. І це очищена сигнатура. Не знаю, навіщо, ну, не важливо. Тобто доволі складне. Складна річ, доволі важко розібратися, якщо ми можемо глянути і цей клас. Ось ця функція, яка буде виконуватися. Тобто, коли замість виконання Invoke Dynamic буде делегуватися управління саме цей MetaFactory, яка обов'язково приймає ось ці три, це обов'язкові параметри з Invoke Dynamic і три додаткових аргумента для сигнатури інтерфейса, конкретно method handle, в якому буде делегуватися. Точніше так, це, да, все вірно. Якому буде додаватися виконання того інтерфейсу і очищення сигнатури. Причому вертається результатом роботи MetaFactory буде CallSite. CallSite – це, по суті, да, от, це якийсь обгортка навколо того, ну, холдер для іншого методу хендлера. Що це за method handle? Ну, тобто, Invoke Dynamic вивертає цей call site, і далі Java Virtual Machine бере з цього call site оцей таргет, конкретну функцію, яку треба виконати, і її виконує. Якщо ми говоримо про Java, про лямбди, то результатом роботи Invoke Handle, Invoke Dynamic буде call site, якого таргет буде функція, яка буде повертати конкретну імплементацію отого інтерфейсу, якого нам потрібно. Тобто, якщо ми тут запитуємо Runable, то Invoke Dynamic верне CallSite, в якому буде Method Handle. Method Handle верне нам інстанс, який буде імплементувати Runable. Доволі запутано. Як це робить? Java Virtual Machine, насправді, воно має там shadow-версію такої популярної бібліотеки, як ASM, для генерації байткоду. Відповідно, я собі так уявляю, це, що коли виконується цей Invoke Dynamic, це фабрична функція, вона може згенерувати байткод, який буде імплементовувати оцей інтерфейс. Причому генерує там мабуть, генерує там функцію, сигнатуру, яку ми передаємо, це один з параметрів, це Invoke Dynamic. І виконання цієї функції, по суті, це є виконання оцього method handle, який передається так само аргументом в Invoke Dynamic. Тобто, якщо ми ще розглянемо навіть компільований код, ми тут бачимо, що є три обов'язкових аргументи для Invoke Dynamic і додаткові саме для функції, яка генерує для лямбду нам.
Це є сигнатура і це є посилання, ну не посилання, це є message reference. В даному випадку ми бачимо, що передається ось цей lambda main zero. Тобто згенерований клас, він буде імплементовувати певний інтерфейс, виконання якого буде делегуватися саме на виконання цієї функції. Доволі запутано вийшло, але прикол в тому, що і воно виглядає доволі, це як комплексна робота, але коли, як я сказав, Java Virtual Machine під час класлоудер, коли загружає цей клас, invoke dynamic, цей call site, він вважається незв'язаним, але він зв'язується під час першого виконання, і вже далі він вважається зв'язаним, і всі виконання вже виконуються набагато швидше. Наш Java, як правило, якщо подивитися на call site, є кілька імплементацій, це є константний. Це, як правило, зазвичай саме в наших випадках це буде константний call site. Є ще mutable, dynamic, volatile call site, але це, я наскільки зрозумів, що в Java практично не використовується. Це може користуватися більше якщо на JVM створюється, скажімо, там чи TypeScript, чи ще якась інша мова програмування, і що там якийсь field instance може мати не тільки методи свого класу, а й може бути саме на одному філді можуть бути оголошені і додаткові філди, то тоді такі кол-сайти вони не константні створюються, а створюються саме там mutable кол-сайт, що більш якісь динамічну природу якихось цих функцій там визначається. Ось. Вийшло доволі закручено. Як я сказав, що зі слів авторів доволі найбільш складна штука цей Invoke Dynamic. Але суть в наступному, що виконання Invoke Dynamic, воно делегується Bootstrap методу. Bootstrap методи оголошуються в новій додатковій секції з пула константів. Вони можуть мати додаткові аргументи, мають обов'язкові три аргументи. Це контекст, в якому виконується, це назва функції, це якась сигнатура цього методу, що має вернутися. І результатом виконання Invoke Dynamic це є call site. Call site це механізм виклику функцій. І відповідно, коли Invoke Dynamic отримує call site, зв'язаний, він його виконує, тобто виконує method handle в method handle, який виконує по суті реальну роботу. Для лямбда функцій реальна робота це є повернути інстанс класу, який імплементовує оці інтерфейс, який оголошений далі в наших месед-аргументах. Ну і послідуючи наступні виконання Invoke Dynamic, вони вже, оскільки call-сайт він є зв'язаним, вони упускають, вони проходять набагато швидше. В принципі, все. Це все, що я хотів розказати про різні варіанти диспатчингу функцій в Java Virtual Machine, трішечки про клас-лоудінг, про лоудінг і лінкування класів. Можливо, у вас є якісь додаткові якісь коментарі, чи можливо я щось упустив питання? Чи під враженням? Ну, я для чого це все купаю, тому що якби Java доволі широка мова і все знати неможливо, а от саме знати трішечки детальніше інструментарій, тобто як працює цей virtual dispatching, як визначається конкретна функція під час виконання, внутрішні якісь там, що є такі як vtable, itable, він по суті спільний для різних мов, тобто і C++ є vtables, і Java в імплементації vtables, тобто багато мов, вони мають багато чого спільного, тобто спільний якийсь корінь.
І знаючи якийсь базовий нижчий рівень, ми можемо легко розуміти, в якому випадку яку мову найзручніше використовувати. Тому що Java це прекрасна мова, але це не silver bullet, який треба кругом застосовувати. Треба розуміти, що в якихось задачах варто Java використовувати, в якихось там Go, в якихось там Python і так далі. Тому часом треба і дивитися, як працює на нижчому рівні, щоб розуміти, як ефективніше, простіше виконати нашу задачу. У мене все. Дякую. Дякую за ваш час. Гарного дня. Дякую.